Тендітні, але не скорені. У Кам'янському нагородили учасниць проєкту «Жінки Кам'янського для перемоги». Урочистості відбулись у стінах місцевого академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки. Переможниць 16, всі вони фахівчині з державотворення, економіки, освіти, культури та спорту. Жінки України в нашій сильні, і вони були весь час сильні. А на зараз ми показали, наскільки вони сильні, наскільки ми незламні всі. І я пишаюсь нашими жінками і нашими українцями. Нагороджував незламних жінок мер Кам'янського Андрій Білоусов. Міський голова побажав найомріянішого – перемоги. Жінками Кам'янського, жінками України пишається весь світ вашою незламністю та силою духа. Я бажаю вам, щоб ця весна принесла перемогу, довгоочікувану перемогу України. Дякую вам за те, що ви робите, кожен на своєму місці, на своєму напрямку тримаєте свій фронт. Успіхів вам всім. Бажаю, щоб ваші очі і ваші серця завжди були наповнені радістю, щастям і щоб всі ваші бажання завжди виконувалося. Бажання у нас зараз у всіх одне – це перемога України.